Власна справа – це мандрівка. На перший погляд – від пункту А до пункту Б. Та насправді на шляху підприємця – повороти, зигзаги, об'їзні дороги, чимало знаків питань. Хтось хоче вирости, але не знає як. Хтось працює 24 години на добу, але не досягає очікуваного результату. Хтось наслухався порад від сторонніх або родичів, та все марно. Ось чому десятки тисяч компаній натиснули на паузу, щоб зупинитися, подумати і звернутися до нас по ноу-хау, аби прискорити рух уперед. З допомогою зовнішніх консультантів ми втричі збільшили дохід фарфорового заводу, знайшли нові ринки збуту чаю, вивели на нові висоти бджільництво. Ми залучили галузевих експертів із усього світу, і вони підвищили продуктивність птахівництва. Показали міні-маркетам, як стати супермаркетами, розвинули рибальство. Наші експерти надають допомогу в різних галузях. Від продуктів харчування та напоїв до телекомунікацій. Від будівництва до торгівлі та виробництва. Ми допомагаємо в розробці стратегії та маркетингу, консультуємо з операційних та організаційних питань. Забезпечуємо енергоефективність, зводимо баланс і надихаємо підприємців використовувати нові технології. Нас фінансують десятки донорів. Ми – підрозділ Європейського банку реконструкції та розвитку, який щорічно інвестує десятки мільйонів у тисячі малих підприємств у 34 країнах, кількість яких постійно зростає. Ми ділимося своїм ноу-хау заради вашого успіху, розширення, розвитку. Готові прибути до пункту призначення? Ми знаємо як. Доброго здоров'я усім, хто у цій порі приєднався до глядацької аудиторії телеканалу «Поділля Центр». На часі, як і завжди, в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І, власне, сьогодні ми говоримо про все, що анонсовано у цьому соціальному ролику, який ви щойно побачили. І говоритимемо про те, як Центр підтримки бізнесу може допомогти малому і середньому бізнесу, підприємливим людям, молодим, хто має ідеї, але не знає, як їх реалізувати, як покращити свій добробут та добробут усієї своєї родини, а через добробут власних родин допомогти розвинути свій регіон і загалом Україну. Про це ми говоримо сьогодні із нашим експертом. Знайомтеся, член правління громадської організації «Нова економічна політика» Василь Васильович Міракін. Доброго здоров'я, пане Василю. Здоров'я. Нагадую, телефон прямого ефіру незмінний 61 90 60. Пане Василю, власне, що це таке центр підтримки бізнесу? Чим він має займатися? У нас на теренах Хмельниччини свого часу, ще, здається, з 1998 року були створені кластери, які були покликані були допомогти тій чи іншій галузі розвиватися. В нас є торгово-промислова палата, яка теж начебто покликана робити ті самі справи. В нас є ціле управління економічного розвитку в облдержадміністрації. Є профільні управління, відділи в рамках органів місцевого самоврядування. Разом з тим, ситуація з економікою нашою, з покращенням сприятливого клімату для розвитку бізнесу не суттєво змінюється вже впродовж багатьох років. Що може запропонувати центр підтримки бізнесу? Для чого він має бути створений? І що це буде? Ну, зрозуміло, що такі центри підтримки бізнесу не нам вкрай можливі. І зрозуміло, що є багато інституцій, які цим займаються на сьогоднішній день на Україні, на теренах нашої Хмельницької області, але вони не всі на сьогоднішній день досить ефективно діють, я б сказав, таким чином. І тому на сьогоднішній день Єврокомісія та Європейський банк реконструкції та розвитку оголосили про конкурс серед громадських організацій, відбирали саме активних, це відбувався конкурс у нас в 4
етапу. Тобто ми проходили співбесіди, робили домашні завдання, презентували свої програми. Тобто вони обирали саме таких дієвих, які знаходяться по областях. І таких 15 центрів підтримки бізнесу на сьогоднішній день буде відкрито по Україні. Значить, чим саме ми повинні займатися? Зрозуміло, що ми розуміємо, що основою для розвитку економіки країни в цілому, звичайно, є розвиток малого та середнього бізнесу, бо саме ці галузі такого невеликого формату бізнесу і дають наповнення бюджету, забезпечують робочі місця, про які ми сьогодні ще згодом будемо теж з вами розмовляти. І тому основна задача, якщо привести на конкретному прикладі, так, то на сьогоднішній день багато людей, які в нас є, які хочуть займатися бізнесом, всі спілкуються на рівні ідеї. Тобто ідею можуть презентувати всі. Ну там, що я, наприклад... Гарно розповісти, що от тут буде рай в окремій, на окремо взятій території. Так, але окрім ідеї, ми розуміємо, що дуже важливо є наступна складова. Це повинна бути, ми повинні розуміти, в якому форматі повинен працювати цей бізнес, яка його повинна бути система цього бізнесу, як побудувати правильно внутрішній менеджмент цієї компанії, коли вже бажаючій людині, хто хоче відкривати бізнес, задаєш більш конкретні запитання, вони, звичайно, тут гуглять. Чи бачиш ти шляхи, як далі це все має працювати? Як це буде далі працювати? І всі, звичайно, ще другий такий стереотип, всі думають, що а якщо в мене будуть кошти, от в мене було б кошти, я б зразу відкрив бізнес. А насправді бізнес відкривається для того, щоб заробляти кошти, а не кошти для того, щоб його вкласти в бізнес. Тому трошки тут по-різному люди сприймають. І тому будь-який інвестор, він, звичайно, особливо міжнародні інвестори, вони спочатку хочуть розуміти, які в них ризики, чи в них є ризики, чи немає ризиків, наскільки вони будуть впевнені в тому, що вони інвестують ці кошти. І тому саме ці центри не підтримки... Не просто вкладуть, а ще й заберуть. Так, з прибутком. Ще й заберуть і зможуть заробляти з прибутком. Вони хочуть бачити свою захищеність. І саме в цих речах, які я називав, тобто це є там модель бізнесу, формат бізнесу, в якому сегменті буде бізнес працювати, власне, як його буде він організований, який буде менеджмент, які будуть інновації та технології задіяні на даному підприємстві. Саме це цікавить потенційного інвестора, хто готовий в цей бізнес інвестувати. Тому центри підтримки бізнесу, вони повинні займатися тим, що ми повинні в першу чергу на сьогоднішній день людей підготувати до того, як правильно вести бізнес, куди цей бізнес орієнтувати, чи це буде внутрішній ринок, чи це буде європейський ринок. До наступного кроку підготувати це безпосередньо вже до самого там, скажем, залучення інвестора. Тобто, чи це буде банк, чи це буде там грантові кошти. Ну, тобто, ми готуємо до наступного кроку підприємця. По суті, це такий собі центр, де навчатимуть, допомагатимуть, так? Так. Це... Вже є в Києві створений такий центр, знаю, є в Харкові, так? Здається, в Одесі відкрився вже такий центр, і зараз має їх бути більше. Хмельниччина потрапила у тих, серед тих 15 регіонів, так? Тільки у нас на Україні є два формати. Тобто відкриваються офіси і центр підтримки бізнесу. То у нас у Хмельницькому буде, власне, центр підтримки бізнесу, по якій зараз трошки ще більше розповім, а у Харкові, в Києві і в Одесі це відкриваються офіси. Офіси вони будуть співпрацювати як із бізнесменами, з підприємцями, так і з, скажімо, державними структурами, з муніципальними напрямками. А центри підтримки бізнесу не будуть безпосередньо працювати, власне, з невеликими підприємцями, з невеликими бізнесменами. Власне, що сказав про цей проект, який Європейський банк реконструкції та розвитку разом з представництвом Європейського Союзу в Україні реалізує, власне, проект, керівник програм співробітництва представництва Європейського Союзу в Україні Беренде Грот щодо створення центрів і загалом підтримки малого бізнесу та процесів децентралізації. Прошу, будь ласка, коментарі. Далі продовжимо. Ми зараз розгортаємо мережу з 15 центрів розвитку бізнесу по всій Україні. До певної міри вони вже працюють, бо є офіси Європейського банку реконструкції та розвитку у Львові та Києві. Протягом останніх кількох років український бізнес уже міг з ними співпрацювати.
Зараз ми розширюємо цю програму. Сподіваємося, що на початку листопада відкриємо подібний центр у Харкові. Я також сподіваюся, що протягом наступних 3-4 місяців ці центри відкриються в інших регіонах України. Загалом вони з'являться в 15 регіонах. Коли ви говорите про консультування українських малих та середніх підприємств, чи це означає, що ці центри будуть надавати консультації безкоштовно? Ці консультації будуть частково безкоштовними. Йдеться про поради та про інформацію, яку через них можна отримати. Якщо ж ви, як бізнес, хочете здобути визнання на європейському ринку і хочете туди експортувати свою продукцію, тоді ви можете написати проєкт до цього центру. Якщо ваш проєкт підтримують, він може отримати субсидію обсягом до 80% від його вартості. 20% ви маєте інвестувати самі. Ці гроші ви можете використати, аби найняти українських консультантів, це буде, звісно, дешевше, або міжнародних консультантів. Ми говоримо загалом про понад 1 мільярд євро потенційних кредитів малому та середньому бізнесу. Пане Василю, тобто виходить, що це буде не лише навчання, не лише консультація, ну, я так розумію, за символічну суму, так? Так. Чи це ще буде і можливість отримати грант або ж кредит, так? Значить, на першому етапі то, що планується на 2017 рік. До середини 2017 року буде йти підготовка безпосередньо наших кадрів всередині структури Центру підтримки бізнесу саме на Хмельниччині. От так і по Україні в останніх центрах. З другої половини 2017 року ми почнемо вже працювати безпосередньо з підприємцями, де вже буде ми їх готувати, скажімо, де ми вже будемо надавати поради, допомагати їм структурувати свій бізнес в двох напрямках. Це є до виходу на зовнішній ринок, так, і ефективної роботи щодо на внутрішньому ринку. Тобто це починаючи від маркетингу, просування продукції, подачі самого продукту, якості продукту і так далі, всіх останніх питань. Значить, так. Хто навчатиме? Значить, хто допомагатиме? Навчати буде, це от у будь-якому випадку будуть з нами співпрацювати міжнародні експерти. Ну, тобто ці міжнародні експерти будуть приїздити до нас, принаймні на Хмельниччину, пообіцяли, що кожного місяця у нас буде експерт по напрямку, який ми будемо презентувати, що для нас є важливим. Наприклад, якщо це є там по аграрному секторі, значить ми будемо більше отримувати їх в аграрному секторі. Дякую за відповідь. 619060, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я пригадую, що років 10-15 тому поляки пропонували Україні створити аграрні дорадчі центри. Вони нічого не хотіли, крім створення фактично баз за рахунок України для просування своїх технологій, товарів, послуг. Вони просили в України тільки землю. Дайте нам 20 гектарів землі, ми дамо техніку, яку можна буде орендувати, ми дамо технології, ми дамо насіння. От. І якось не пройшла тоді ця ідея. А зараз що просять? Землю просять? Дякую за питання. Дякую за запитання. Насправді нічого у нас не просять. Ну, тобто, ні землю не просять, ні технологій наших не просять. Я розумію, що такі програми... Купити їхню технологію просять? Ще наразі не просять, бо безпосередньо самої презентації програми я на сьогоднішній день не можу ще зробити, бо тому що вона в стадії ще розпрацювання. Тобто ми десь в середині 17-го року спрезентуємо саму програму, що саме які конкретні кроки ми будемо робити на Хмельниччині. Але безпосередньо можу вже запевнити, що дані центри, вони нічого не просять, їм нічого від нас не потрібно. Зрозуміло, що їм потрібно розуміти взагально світовий ринок економіки і руху товарів, Європейський Союз це хоче все контролювати. Це, напевно, їхня основна мета, чому вони десь нам і допомагають, і створюють. І з другої сторони, вони це також роблять для того, щоб нам допомогти все ж таки вийти на європейський ринок і бути європейською країною. Бо ми без європейського продукту ніколи не станемо європейською країною. Тобто, якщо ми не зможемо їм запропонувати конкурентний продукт на їхньому ринку, то ми точно не зможемо стати тоді повноцінним членом Євросоюзу в цілому. Скажіть, будь ласка, по суті, це виходить разом з тим. Центр визначено, що на Хмельниччині буде створений. Значить, з певною ідеєю ви все-таки прийшли. І та ідея була підтримана на рівні Європи.
Там у нас досить багато було ідей, ми пропонували свою програму, яку вони взяли на розгляд, і вони, що мені сподобалося, все ж таки був досить цікавий підхід, тому що нам не буде нав'язуватись програма, по якій ми повинні працювати від банку чи від Єврокомісії. Тобто ми будемо свою програму відпрацьовувати і свою програму втілювати тут в життя. Що запропонували наші ідейники розвитку малого і середнього бізнесу для Європейського банку реконструкції та розвитку все-таки? Адже серйозна структура, яка, мабуть, вивчає всі ризики і навіть, я так думаю, просто донорську допомогу надати, аби вона була похоронена десь, ніхто ж не хоче. Ну, я думаю, що нам не буде починати з того, що хтось буде надавати допомогу, а спочатку буду дивитися, наскільки ми ефективно розвиваємося і наскільки ми готуємо наших підприємців. Я можу сказати такі ключові напрямки, в яких ми спілкувалися з, скажімо, представниками Європейського банку. Це напрямок перший. Ми з ними спілкувалися на теми кооперації. Дуже багато було навколо цього тем, тому що кооперація, якщо взяти в цілому, дуже багато. Кожен, мені здається, зараз там сьомий громадянин планети нашої, то він є учасником будь-якого формату кооперації. Також ми говорили про досить схожий формат ведення, як кооперація, це є кластерні форми ведення бізнесу. Це і сільськогосподарський бізнес може бути, це може бути будь-який бізнес. Це взаємодія заводу з сировинною базою, з виробниками сировини і так далі. Тобто в цьому напрямку, звичайно, що говорилось також в першу чергу і про екологію нашої планети в цілому. Тобто це були про ті бізнеси, які зможуть покращити екологічну систему планети. І, звичайно, також були ідеї в напрямку енергоефективності. Власне, незабаром в Києві, в нашій столиці, відбудеться чергова сесія, можна так назвати, людей, хто готовий вчитися, засвоїти нові напрямки бізнесу, зокрема, і в контексті розвитку тої кластерної моделі співпраці. Прошу режисера показати нам короткий сюжет, і далі ми продовжимо. До інклюзивної економіки через кооперацію та ЕСОП. Про такий шлях йшлося за круглим столом у Верховній Раді. Незрозумілі для більшості українців терміни, як з'ясувалося, визначають напрями, які для країни можуть стати рятівними, якщо, звісно, їх усвідомлять і підтримають парламентарі. Йдеться про ЕСОП як модель співволодіння компанією її працівниками. Фактично, цей механізм закладено в основу кооперативів. Основна причина – це те, що люди не беруть участь у рішенні. І ось кооперація, вона формує активно площину ініціативного господаря за системою не просто, що хтось є певним клієнтом, чи банком, чи якоїсь певної фірми, чи супермаркета, а воно формує співвласництво. Тобто людина зацікавлена у якості тоді, коли вона стає співвласником тих процесів, яких вона бере участь. Не наймані працівники, а співвласники. Таку інклюзивну бізнес-модель активно впроваджують провідні корпорації світу. Орієнтована на широкі верстви населення, тобто інклюзивна економіка, здатна генерувати і зміцнити середній клас в Україні. Саме на нього спираються заможні країни світу. Тим часом в Україні мігрують потенційні і реальні представники середнього класу. Це не міграція, це якась евакуація, те, що сьогодні відбувається. І насамперед сільське населення, яке взагалі обмежено в можливості самореалізації, забезпечення доходів, ми повинні сьогодні змінити законодавство постановами уряду, відповідно, законопроектами, які дозволяють створити певний пільговий режим для сільського населення, для селекції сільського підприємництва. Але тут мова йде не про індивідуальне підприємництво, а якраз об'єднання в кооперативи, тому що це набагато корисніша річ не ситуативно на 2-3 роки, а корисніша річ на багато років вперед. Але законодавство дуже відстає від потреб сьогодення. На жаль, законодавча база надзвичайно застаріла і не сприяє розвитку цього сектору економіки. Сподіваємося, що круглий стіл, діалог з депутатами Верховної Ради, зокрема з головою комісії з розвитку підприємств, допоможе нам вибудувати правильну законодавчу платформу, на основі якої ми отримаємо якісні закони, які сприятимуть розвитку кооперативних
ефективної системи в Україні. Парламентарі обіцяють, що не залишаться осторонь. Я як голова комітету докладу всіх зусиль спільно з колегами-депутатами для того, щоб ми створили в Україні законодавство для розвитку кооперації, яка буде не заважати українським підприємцям, українським фермерам, а буде допомагати. Власне, щойно ми побачили сюжет, як відбувалося обговорення щодо підвищення ефективності розвитку економіки в нашому краї за допомогою одного з напрямків та кооперації. Пане Василю, ви сьогодні пропонуєте інший, я так розумію, об'єднати загалом і кооперацію, і ті всі моделі, які є, в єдину структуру, яка б допомогла нашому регіону розвиватися. Яке ваше бачення? Що має відбутися і за рахунок чого ми зможемо все-таки вивести нашу економіку, наших підприємців на новий рівень розвитку, навіть за умови, що в нас недостатньо, як зазначають експерти, у того законодавства? Законодавство буде підлаштовуватися, як буде формуватися у нас сама кооперація. Звичайно, ми модель кооперації однозначно підтримуємо, тому що будь-яка форма, скажімо, об'єднання, вона вже говорить про те, що між людьми получився діалог, між людьми починають відбуватися здорова атмосфера, здорові стосунки, в яких можна зароджувати економіку. Тому що ми розуміємо, що у основному у нас бізнес, який зараз досить так розвинутий, він більш поодинокий. Мало у нас підприємств, які між собою би ефективно взаємодіяли і виводили кінцевий продукт. Тому і з багатьох питаннях, якщо взяти на сьогоднішній день, ті ж самі агрохолдинги, які працюють на території Хмельниччини, вони як сировинну базу з України вивозять, але до кінцевого продукту його не переробляють. А якщо ми... По суті, ми не маємо тієї доданої вартості, ми не маємо звідки... Все правильно. І якщо формувати будь-яку форму об'єднання і розподіляти, хто яку роль має виконувати у кооперації, тоді ми можемо забрати на себе повноту цієї роботи і виготовляти кінцевий готовий продукт. І сама по собі кооперація, вона ще чим дуже ефективна, тому що особливо для нас, тому що саме кращої моделі, як, скажімо, розвинути сільську місцевість і зберегти сільську місцевість нам, щоб вона і в період реформ, коли у нас йде об'єднання територіальних громад, і люди не знають, як вони будуть добиратися до лікарні, чи буде наповнення там місцевої громади до бюджету, де які громади повинні сформуватися, то зараз саме власний час сформувати кооперації, які зможуть на місцях фінансувати і фінансувати ці самі територіальні громади, і вони зможуть на місцях вести ефективну роботу. Але треба спочатку, мабуть, зрозуміти, що та чи інша територія може дати, як себе презентувати загалом на світовому ринку, на європейському ринку, навіть на ринку України, адже в нас дуже багато. У нас є і вода, в нас є хороші краєвиди, в нас є гарні землі, в нас є можливість вирощувати і садити гарні садки. На чому зосередитись, в чому має бути унікальність того чи іншого регіону, чи тієї об'єднаної тергромади, який бізнес саме там буде найбільш ефективний? Хто це має допомогти, хто це має навчити, до кого треба стукати? Звичайно, власне, для цього є центр підтримки бізнесу, який почне функціонувати і працювати на теренах області. Дзвіночок є? Так. У нас є телефонний дзвінок, і далі ми продовжимо. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вас попрошу молодого чоловіка, який виступає на цю тему, щоб ви взяли у нього контактний телефон, щоб з ним можна було зв'язатися. Обов'язково. Дякую за дзвінок. Власне, можна буде залишити яким чином це зробити. Ви можете озвучити телефон, куди можна звернутися, де можна отримати консультацію або ж... Значить, у нас з 1 січня буде вже офіційна сторінка наша саме Хмельницької області, де будуть ці контакти і будуть вже представлені експерти по напрямку, до кого, по якому питанню звертатися. Я прошу глядача залишити телефони нашим режисерам і з вами зв'яжуться. Отже, хто має, яким чином має визначати,
Що це мають бути за люди, яким чином має відбуватися та співпраця? Ну, я однозначно, що можу сказати, яка є парадоксальна зараз ситуація в нас. Тобто, якщо оцінювати те, що ми споживаємо кожен день у магазинах, купляємо, так, і те, що виробляється в селі буквально за 10-15 кілометрів від нашого міста, навіть Хмельницького, то там собівартість продукту і дешевша, і якісніша насправді. Просто, що немає організації самого правильного процесу, щоб цей продукт був правильно поданий і кінцевий споживач про нього проінформований. У нас наразі, на жаль, тільки залишилась стара система, це коли люди просто виносять на стихійні ринки свою продукцію реалізують. І у тих пляшках, які вони взяли з-під якогось іншого продукту і так далі. Що може зробити кооперація в даному випадку? Об'єднавшись якась група людей, наприклад, якщо вони хочуть навіть реалізувати молоко, чи навіть це саме просте, цю воду свого краю. Тому що ми розуміємо, що нас навіть на Хмельниччині дуже багато є якісної і лікувальної води. Тобто і фасувати цю продукцію у правильну тару, зробити свій бренд своєї території, і вже цю продукцію можна тоді просовувати в рамках магазинів, а не в рамках тільки стихійного ринку. Але, власне, хто повинен займатися, як вивчити цю територію? Ну, в першу чергу, у нас є два напрямки. Це є перший напрямок. У стратегію створення територіальних громад входить такий, цим і займається, ми таку роботу цього року вели, тобто, в Маковій, в Меджевичі, де ми за підтримки грантових коштів ми прописували стратегії цих територіальних громад. І ми саме розпрацьовували, який саме вид підприємницької діяльності на даній території повинен розвиватися. Тобто ми робили анкетування, опитували людей і так далі. Це було у рамках об'єднаної територіальної громади. Також це можна робити, коли люди просто об'єднаються в будь-яку форму кооперації, зареєструються як юридична особа. Вони вже зможуть тоді звернутися до нас, до Центру підтримки бізнесу, і ми, звичайно, допоможемо. Чи ми допоможемо оформити для цього всі належні документи, щоб отримати грант для проведення аналізу правильної території і знайти партнера, хто їм допоможе просовувати свою продукту. Так, чи ми, наприклад, в рамках нашої діяльності буде така програма, що ми візьмемо цю територію і самі опрацюємо. Головне, щоб створилася хоча б ініціативна група, а в кращому випадку, щоб це створилася якась юридична особа, щоб ми могли з нею співпрацювати. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ви спілкуєтеся з ідейниками тих об'єднаних тергромад, з людьми активними, ви зазначили, Маків, Кам'янець-Подільський, Межибіж. Чи має, чи є в нас ті ідейні люди, чи готові на сьогоднішній день наші люди брати на себе відповідальність, засукувати рукава і починати щось робити? Ви знаєте, коли зразу приходиш, то не відчуваєш того, що є атмосфера, коли люди готові до співпраці. Але коли ми пропрацювали вже перший місяць, бо ми роботу по підготовці і прописанню стратегії розвитку територіальної громади, ми готували, фактично це було там в рамках 6 місяців, то вже з 2-го місяця люди справді в це повірили, і на сьогоднішній день люди до мене телефонують і питають, які ми програми, коли ми зможемо їх втілювати. Тобто вони вже загорілись бажанням, вони справді повірили в перспективу, вони повірили, що вони можуть це зробити самі, і що не треба чогось очікувати зі сторони. Тобто однозначно можу сказати, що це відсоток людей невеликий, але це достатній відсоток людей, який допоможе нам, скажімо, зробити ті правильні перші кроки і змінити систему економіки в цілому в державі. Що має бути змінено, на ваше переконання? Ну, само собою, що в першу чергу над тим, над чим ми бачили в сюжеті, що працюється над законодавчою базою, тому що, ну, в першу чергу нам треба, щоб будь-який підприємець міг не боятися легально працювати і показувати свої доходи. Ну, тобто, це перше, що повинно бути. Друге, це те, що ми будемо вже безпосередньо робити, це допомогти людям, надати їм належні інструменти, необхідні знання, дати їм доступ до інновацій та і технологій, щоб вони могли формувати і робити свої підприємства, створювати. У нас дуже багато йде розмов про те, що немає можливості вийти на зовнішні ринки, немає можливості експортувати свою продукцію. Ми експортуємо лише, от як ви зазначили, сировину. Україна залишається одним з найбільших експортерів зерна. Зараз вже, слава Богу, ми не експортуємо соняшник, але разом з тим експортуємо
Полію. Якщо поглянути загалом на експорт, на експорт, що експортує Україна, це дуже мало тієї готової продукції. Що можна зробити, аби змінити цю ситуацію, аби економіка розвивалася і отих робочих місць з достойною зарплатнею було більше? Ну, це дуже така цікава тема, я її присвятив фактично останній місяць. Я дуже багато вивчав саме питання, як вийти українському продукту, саме невеликого підприємця, невеликого бізнесу на європейський ринок. З чого хочу почати? Насправді Україну ніхто не запрошує і особливо чекати не буде, якщо ми самі не будемо цього формувати, ініціювати. І я для початку хочу трошки розповісти, як сформувався ринок Європи в цілому. Тобто ринок Європи сформувався наступним чином. Тобто там є супермаркети чи магазини, де вартість продукту трошки дорожча. Це в основному продукти, так можна назвати, з більш розвинутої частини Європи в цих магазинах. І якщо ми говоримо, наприклад, для прикладу взяти там в Німеччині, то туди буде ходити корінне населення, тобто німці за цим продуктом. Якщо говорити, який другий формат я побачив, і дуже великий потенціал для України безпосередньо там, це я побачив супермаркети, фактично, які мають цей напрямок як етнічні магазини. Тобто в цих магазинах представлені продукти з різних країн, в тому числі досить багато продукту є з пострадянських країн. І там продукція трошки дешевша, і туди не ходять німці, а туди ходять ті люди, які туди емігрували, ну, тобто так з часом, як формувалися. У суті, 55 мільйонів українців за різною статистикою мешкає в Європі, разом в Америці, загалом. Тобто це той сегмент, який або створив такі етномагазини, я так розумію, або ж активно користується і є активним, ну, по суті, відвідувачами. Просто, на жаль, на сьогоднішній день українських магазинів немає і навіть немає українських поличок. Це те, що мене вразило, скажімо, негативно. Я добре опрацював в двох країнах. Я працював в Ірландії і я працював в Німеччині. Ну, тобто, я ці дві країни, де я вивчав, які є дистриб'ютори, як вони працюють і яка є доля українських товарів. То навіть в етнічних магазинах мені вдалося знаходити, ну, буквально 2-3 позиції української продукції. Якщо подивитися, скажімо, найближчих сусідів, навіть не хотілося б в приклад ставити той же самої Росії, то там найменування продукції складало вже за сотню. Ну, тобто, то ми можемо, ну, як приклад, та, тобто, що їхній продукт ніколи не славився своєю якістю продукту, але він все рівно більше увійшов на європейський ринок, я навіть не знаю, з усіма санкціями він все рівно там присутній. Я вже не говорю про те, наскільки добре представлений продукт Румунії, наприклад, чи Литви і на їхніх ринках, тому на їхніх магазинах, на їхніх супермаркетах. Тому я до чого хочу якби підвести діалог про те, що в першу чергу наші українці, вони і стануть першими споживачами нашого українського продукту там. Тобто ми повинні хоча б цей продукт відзначити, тому що якщо подивитися, як виглядає поличка в етномагазині, то там фактично під кожним продуктом, під упаковочкою є навіть прапор відображений, з якої країни цей продукт приїхав. І там цілі полиці, коли я дивлюсь, наприклад, литовського чи румунського товару, а українського товару, я ні прапора не знайшов, ні полички не знайшов. Тому ми собі як основну і за мету ставимо, і ми про це говорили і з представниками Європейського банку розвитку, що ми хочемо вивести на європейський ринок український продукт, ми хочемо його там визначити, щоб його було видно, що він український, його позиціонувати і якимось чином, ще ми не знаємо, в якому це буде форматі відбуватися, щоб наші українці, які туди іммігрували, вони могли знати, в яких магазинах цей продукт, щоб це була загально доступна інформація. Але це треба, щоб, мабуть, все-таки на загальнонаціональному рівні, на загальнодержавному рівні відбувалося брендування економіки, мені здається. Так. Це було б надзвичайним великим підсиленням. Але я хочу сказати того, чого мені вдалося, наприклад, на сьогоднішній день зробити, то в Ірландії це дистриб'юційна компанія Максела, яка безпосередньо займається етнопродуктом, а в Німеччині це SLCO фірма, яка також займається брусуванням. І, до речі, ця компанія, яка в Німеччині, вони об'єдналися, було декілька дистриб'юційних компаній, які працювали в етнічному продукту, і вони
компанії зараз об'єдналися в кластерну форму, тобто вони між собою вже також не конкурують про те, що ми ще про кластери з вами поговоримо. Так. І фактично ці два дистриб'ютори на сьогоднішній день, вони мені підтвердили те, що вони готові з нами до співпраці, вони готові у своїх власних магазинах представити лінійку нашого продукту, тільки вони не можуть гарантувати про об'єми продаж, не кажуть, докладайте якихось певних зусиль. Тобто домовляться чи про рекламу, чи це будуть працювати промоутерські команди на території, скажімо, чи наших... Чи іншої території. Та-та. Тобто ми вам даємо доступ до наших полиць магазинів. Разом з тим, наша продукція має відповідати стандартам європейським. Вона має бути сертифікована. Вона має бути якісною і, ви зазначили, впізнаваною. Однозначно. Тому, скажімо, у нас дуже велика є об'єм роботи щодо, скажімо, там виведення стандартів виробництва нашої продукти, що були не готові до європейського ринку. Але якщо взяти в цілому, зараз ми формуємо такий портфель продукції, тобто такий топ-асортимент, з яким ми хочемо після Нового року вже вийти до цих дистриб'юторів, яких я тільки що називав. Тобто це потрібно, щоб були сертифікати Євро-1. І досить багато підприємців насправді вже самотужки і підготували тих, хто про це задумується. Тобто, я думаю, що ми сформуємо такий портфель, і ми з наступного року вже фактично почнемо в цьому напрямку працювати. Ті підприємці, які, власне, будуть хотіти виходити на європейський ринок, але в них будуть виникати трудності, як організувати своє виробництво, як його сертифікувати, то ми в центрі підтримки бізнесу однозначно на ці всі запитання надамо відповідь. Тобто, ми до цих питань готові, бо ми ще як громадська організація більше, ніж півтора року тому ми вже привозили спеціалістів по сертифікації ISO, ну, тобто, які надавали консультації, і в нас є партнери, які це допоможуть зробити. Тобто, я вважаю, що це не основна перешкода. Основна – це зараз бажання і просто розуміти, як правильно виходити на європейський ринок, щоб так. Скажіть, будь ласка, разом з тим потрібно не забувати, що і величезний ринок є в межах самої України, і який теж з огляду на зону вільної торгівлі, угоди підписані, треба теж відвоювати або втримувати. Ну, тут однозначно. Тому, як ми бачимо, так, і як десь мій погляд, як я бачу український ринок, однозначно, що наші українські ринки стихійні, вони повинні переростати у вітчизняні, якісні, хороші українські супермаркети. Саме це повинна бути або кластерна, або кооперативна форма власності цих супермаркетів. Тобто, щоб це не було, що продукція непонятно яка, непонятно де вона знаходиться. Тому що ми тоді втрачаємо загальний рейтинг. Всі кажуть, та на Україні там не зрозуміла якість продукту. Насправді у нас зрозуміла якість продукту і хороша є якість цього продукту. Тільки його треба довести до належної форми. Власне, про ту кластерну модель, як розвивати її, незабаром вкотре говоритимуть у столиці. Прошу, будь ласка, режисера показати. Що об'єднує чилійське вино, Кремнієву долину, баварський автопром і IT у Львові? Кожен регіон є потужним бізнес-кластером, концентрацією фірм навколо однієї спеціалізації. Перед нами декілька років назад встав виклик, які стратегічні концепти використовують країни і компанії розвинутого і успішного світу. Концепція кластерів – це один з стратегічних концептів, який дозволяє перейти на новий рівень і конкурентоздатності, і довгострокового успіху. Отже, кластери – це багатство, яке притягує багатство. Мається на увазі інновації, людей, таланти, інвестиції. І все це розглядається в довгостроковій перспективі. Кімбіас вже протягом кількох останніх років досліджує тему бізнес-кластерів. Ми це робимо на наших MBA-програмах, ми це робимо на наших програмах управлінського розвитку. Окрім аудиторії, ми досліджуємо тему кластерів і вживу в різних країнах світу під час наших MBA-турів – це Чилі, Аргентина, Бразилія, США, Швейцарія, Естонія, Ізраїль. В усіх країнах, де ми бачили потужно розвинені кластери, це завжди супроводжувалося масштабним економічним розвитком, конкурентоздатністю і регіону в світовому масштабі.
Тому ми зрозуміли, що хочемо не тільки говорити про феномен кластерів, а хочемо долучитися до розвитку кластерів в Україні. І постало питання, яка методологія розвитку. І коли ми почали досліджувати, хто може надати цю методологію, то наші шляхи навели нас на Нову Зеландію. І ми познайомилися з одним з топових світових експертів і форум Fox Williamson. Наша співпраця вже триває 2 роки, і він вперше на наше запрошення відвідував Україну. І Фор Fox Williamson перебував в Києво-Могилянській бізнес-школі протягом тижня. Ми мали ряд відкритих майстер-класів, воркшопів. Протягом 2 днів на закритій події ІФОР передавав свою методологію викладачам КІМБІЕС і представникам держави. Найважливішим, що для нас було зрозуміти, як використати цю методологію в Україні. Власне, представники Хмельниччини незабаром поїдуть на таке навчання, так? В нашій області визріла ідея створення органічного кластера. Ну, звичайно, що коли подивитися, що у нас присадибні ділянки досить багато років, які обробляються, люди ніколи нічого ту землю не додавали. І, наприклад, старі садки, які вже виродились, також зараз там у більшості, навіть вони ще, на жаль, і пустують, то це все надзвичайно є великим потенціалом саме органічного землеросту і органічної продукції у нас. Тому такі кластери, об'єднати їх, звісно, що потрібно, тому що навіть якщо ми говоримо про ще досить високі є долі ринку, і можна говорити і про китайський ринок, можна говорити і про європейський ринок, можна говорити взагалі про світовий ринок, там органічно. Величезний східний ринок. Так, величезний східний ринок, так, тобто там продукції, то однозначно, щоб її можна було виробити, і щоб вона була впізнавана, щоб вона була зрозуміла, то це тільки можна у форматі кластеру під єдиним брендом це все зробити. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній момент, чи є люди, які готові об'єднуватися, ризикувати і, по суті, ризикнути не потрапити під антимонопольне законодавство? Люди не готові ризикувати, людей є зараз страх. Страх є по 2 причинах, тому що це не для них абсолютно незнайомий напрямок, як це правильно формувати. Тому що перша асоціація, яка у людей викликається, це ви нас хочете об'єднати в колгосп. Ну, тобто вони відчувають якісь такі пострадянські думки. Молодь, наразі наша така більш енергійна, ефективна, яка виїхала з України, з якою можна було вести такий діалог, щоб вони нас зрозуміли, її, на жаль, немає. Але я думаю, що ті, хто дбає про свою країну, вони б виїхали, щоб сюди повернутися. Тому перші кроки досить важко нам буде зробити для того, щоб об'єднати людей в кластер. Тому що перше, треба розвіяти страх, оці сумніви, ну, то есть, що в них повинно вийти. І другий момент, це треба просто їм показати історію успіху, що воно запрацювало. Але оскільки ми першопроходці в цих питаннях, то історію успіху нам треба з кимось зараз її створювати. І тому я б дуже був радий, що ті глядачі, хто дивиться, хто готовий десь ризикувати, хто чує мене сьогодні, щоб вони також чи телефонували, чи залишали свої номера телефонів, чи зверталися до нас потім на сайт, з ким ми могли би почати цю першу кластерну форму, з ким ми зможемо показати, що справді тут є історія успіху, справді тут є економіка. Як було сказано в сюжеті, що багатство справді тут буде притягувати багатство. По суті, ота сама наш курорт Сатані, він міг би стати тим прикладом успішного розвитку не лише, скажімо, лікувального туризму, а й інших напрямків. Звичайно, і насправді, щоб підприємці зрозуміли, про що йде мова, що таке кластер. Це насправді дуже простий формат. Я постараюся зараз дуже просто його вмалювати. Тобто, якщо взяти, наприклад, там на базі сатанів розглядати, то там просто ми аналізуємо, що там можна робити, окрім, наприклад, того, що можна робити прогулки і лікуватися цілющими водами. Прогулки на конях, прогулки, наприклад, на собаках. Це можуть бути велопрогулки, це можуть бути прогулки на квадроциклах. І кожен напрямок, який я зараз назвав, так, це окремий від бізнесу. Це окремий від бізнесу, який може долучитися до кластеру, так? Це може бути і якась і кухня домашня, тобто це може бути і, наприклад, і рибалка, там, і спортивна рибалка. Це може бути, наприклад, там походи в ліс по гриби, і потім ці самі гриби зробити в консервації, щоб люди їхали на такий агротуризм, тобто щоб вони додому поверталися з цілою баночкою того продукту, який він сам назбирав, сам закрутив, і потім сам його і буде споживати. Тобто, тому
саме головне, щоб були от ті люди, з ким можна було би цей такий формат об'єднувати. І тому я надію, що ми просто виберемо якусь одну із територій і будемо на цій території працювати. Але скажіть, будь ласка, у нас є агротуризм у Грицеві. Чи це є от приклад того тієї успішної кооперації? Я не можу сказати, наскільки вони вже сьогодні там досягнули якого успіху, так, але я вважаю, що це є перші кроки дуже правильні. Ну, тобто, і я більш ніж впевнений, що вони досягнуть успіху. Навіть якщо вони зараз десь рухаються трошки хибно, то вони все рівно крок за кроком вони сформулюють дуже сильну потужну систему. Скажіть, будь ласка, що зможуть отримати наші підприємці, підприємства, активні люди, звернувшись в центр підтримки бізнесу? Навчання, ще що? Ну, саму програму ми презентуємо після 1 січня, тому я можу зараз тільки в загальному сказати. Тобто це навчання однозначно. Так? Це, тобто, що потрібно підприємцю? Підприємець може прийти з ідеєю, йому потрібно отримати, наприклад, там, навики менеджменту. Тобто ми можемо дати навчання менеджменту. Так? Підприємцю можуть бути потрібні технології. Тобто ми можемо його проконсультувати, де і яке краще обладнання і саме інноваційне на сьогоднішній день є. Тобто і йому надати контакт. Контакти цих партнерів, з ким він може співпрацювати. Підприємцям, можливо, буде потрібна сертифікація його продукту чи виведення його продукту в інші якісь рамки стандарту. Також ми зможемо це надати. І всі остальні послуги, які будуть навіть виникати у підприємців, ми будемо під них готувати, під їхнє замовлення, під їхню потребу, що їм буде саме необхідно. І само собою, що головним повинно стати те, що ми повинні їм допомогти також підготуватися до правильного засвоєння підприємством ресурсів, тобто коштів, які вони в майбутньому повинні отримати. Я надію, що це десь там вже 18-19 рік повинен бути у нас тим роком, коли ми отримаємо нарешті доступні кредити, за рахунок яких можна розвивати бізнес, а не ті кредити, які ми маємо сьогодні. Ну, тобто ми маємо нестабільну банківську систему і плюс дуже високі кредити, за рахунок яких я навіть не знаю, який можна бізнес формувати, щоб за рахунок кредитних коштів його розвивати. Разом з тим, і сьогодні в нас є, скажімо, винятки з правил, коли підприємці, самотужки шукають оті дешеві кредити в Європі, за кордоном, і намагаються розвивати свій бізнес. Так же ж? Так. Теж, по суті, це школа успіху має стати. Само собою, тому що і на сьогоднішній день можна взяти кредит Європейського банку, але це підприємство повинно бути абсолютно готовим. І якщо, наприклад, спитати підприємця, ви хочете взяти кредит там під 3 чи 7%, він скаже, звичайно хочу. Та, але як його взяти? Ну, тобто перед ним стає маса проблем, і в нього зразу опускаються руки, тому що він розуміє, що йому треба так, вивести все в легальну площину. Так? Йому треба, щоб все відповідало певним стандартам. Йому все треба показати свою історію успіху і гарантії, як його підприємство буде працювати. Тому для нього це надзвичайно стає складно. І наша буде задача цих підприємців власне готувати, правильно супроводжувати. Це робота не одного дня, не одного місяця. Це робота на роки. Тому що у нас контракт буде підписуватися там на 4 роки. Тобто, що ми за один рік нічого не зможемо так швидко зробити. Просто нам треба набратися терпіння і крок за кроком рухатись. Чи бачите ви бажання місцевої влади, місцевої виконавчої гілки влади сприяти тому, аби отой те бізнес-середовище в тих об'єднаних тергромадах було сприятливим, і люди змогли все-таки бути успішними на своїй землі? Ну, я більше зараз наразі бачу, що за цим просто спостерігають, що у нас вийде. А я б казав, що не спостерігайте, а долучайтеся до нас, і у нас разом тоді точно щось краще вийде, чим просто хтось буде спостерігати зі сторони. Наразі, що потрібно більше? Аби не заважали, не втручалися? Чи ота кооперація довкола ідеї об'єднання всіх напрямків, всіх зусиль законодавчої гілки влади, місцевого самоврядування, виконавчої гілки влади і активних людей?
Ну, звичайно, що якщо об'єднатися, то успіх неминучий, як кажуть. Тобто ми однозначно тоді досягнемо результату. Ми надіємося, що просто все, що нове, воно завжди людям незнакоме, і воно викликає певний такий всередині страх. Так? Ми не знаємо, як з цим себе вести, і ми не знаємо, чи це просто будуть якісь кроки там раді популізму, а може це політика, а може це якісь інші питання. Тобто наші люди дуже обережні? Дуже обережні. Ну, або багато разів попеклися, або не готові просто довіряти. Що б ви сказали тим, хто на сьогодні ще сумнівається? Я хочу сказати, що саме головне – це почати щось робити, тому що діяти. Тому що в ході дії приходить практика, а практика – це є той досвід, який потім повинен лягати в теорію. Тобто не теорія повинна породжувати досвід, а саме досвід повинен породити теорію. Тому саме головне – діяти і долучатися до кооперативів, до команд, до об'єднань. Що ж, дякую вам на сьогодні. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Пам'ятайте, дорогу долає той, хто йде. Побачимось.